Яма на ямі – такий фактичний стан дорожнього полотна на вулиці Чорновола, яка вважається об'їзною в напрямку Хуста та Іршави. Місцеві кажуть, дорогу зруйнували вантажівки, а лісовози і досі продовжують це робити. Ужас. Дуже паскунівна дорога. Не на коляску вуз, можу, навіть і пішком, коли вечором йдеш. Дуже погано їхати. Дороги практично немає. На протязі 20 років цієї вулиці немає. Яма і дуже то великі. Ну тут і фури ходять, то розбивають. Тут тільки лем платати так, то й сплошну треба то робити. Жителі вулиці Чорновола зібрали підписи та куди тільки не зверталися, адже це об'їзна, тож має стратегічне значення. І до прокурора, і до Закарпатського облавтодора, до всіх структур, які відповідно давали нам відповіді, що ця дорога не їхня, цю дорогу має займатися комунальне господарство міста Сваляви. Тому і на це є офіційні листи, які підтверджують, що ця дорога є містом, дорогою місцевого значення, про що мають дбати місцева влада. У відповідь – відписки. До прикладу, у 2016 році обіцяли цю дорогу відремонтувати, але і досі не почали. Це не єдина транспортна проблема міста. Свалява фактично обрізана з усіх боків як транспортний вузол. З боку Латуриці, два мости аварійні, через які можуть проїжджати тільки грузові вантажні автомобілі вагою не більше 10 тонн. Переїзд, який дуже обіцяли зробити, хотіли зробити і нічого не зробили, крім якихось обіцянок. Зараз ви вже самі бачили міст через Свалявку. Практично через Сваляв вже проїхати не можна. Аби з'ясувати, чи будуть у цьому році ремонтувати дороги і які саме, ми звернулися у комунальне господарство та керівництво не застали. Телефоном коментувати відмовились. На чого я мав потрібно говорити вам? Давайте, може, зустрінемося потім другий раз. У міській раді аналогічна ситуація. Очільника нема, секретар на камеру відмовився коментувати, але пообіцяв надати письмову відповідь на електронну пошту, яку ми так і не отримали. Тож питання, чи будуть та які саме дороги у місті Свалява ремонтувати, так і залишилися без відповіді.